Всім доброго вечора. Картина дня. Спільний інформаційно-підсумковий проект Радіо Київ, телеканалу Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно на цій порі підбиваємо підсумки дня. Ну, фактично, от змальовуємо ту саму картину дня. Я роблю я це не сам. От є Максим Прокопенко, наш провідний телеведучий телеканалу Київ і дуже активна людина, журналіст. І я хотів би якраз з ним сьогодні розібрати на атоми і молекули все те, що відбувається, все те, що ми бачимо. От, наприклад, почнемо з новини, де головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки генерал-лейтенант Михайло Забродський от сьогодні сказали, що Росія може спробувати знову атакувати Київ у 2023 році зі сторони Білорусі. Про це вони написали в статті аналізі для агенції «Укрінформ» і додали при цьому, що Кремль все ще не відмовився від своїх початкових планів. І тут я згадую, як ми з тобою в лютому, ну, фактично, напередодні вторгнення, там, за тиждень чи за два. Та ні, весь якраз тиждень. Ми якраз говорили про те, буде чи не буде. Да. І от я пам'ятаю, що десь днів за три до 24 лютого все-таки пазлики почали так складатися, що буде. Що буде, ну... Да. І, на жаль, виявилися праві в коментарях, хоча от ми з тобою тоді, коли розбирали, говорили про те, що та ні, там, значить, енлави, джавеліни, ми там знаємо, як... Я казав, да, як... що злякаються в проміжному, ну, насправді всі ж думали, що не буде, ну, 20... я теж дата думаю. Була 20. Я не буду рвати на собі сорочку, казати, що та ні, я там це все знав, передбачав, як Арестович зараз розповідає. Насправді, ті, хто має дотичних, там, якихось друзів, не, ну, як, друзів, умовно кажучи, серед розвідок, серед цього, дата була названа 22 число. Там Даніло вже сказав, ти читав розслідування «Української правди», що начебто і 20-те фігурувало. Ну, воно постійно переносилось у них, але от останнє з того, що я чув, от мені там, типу, хочеш, виїдь, писали, кажу, так, камон, що яке виїдь. Ну, 22-е, от всі чекали, все, 22-е, от точно. І, я ж спокійно тоді реагував від 24-го, тому що всі, от, там ракети летять. Говорю, а, ну, почалось, значить, все. Ці два дні були такі втрачені. Розкачка. Розкачки, так. Да. І вони постійно ж переносили, тому що і тоді чому так сталося? 22-го позвонив міністр оборони Білорусі нашому і сказав про те, що та ні, слово офіцера, там нікуди ми не йдемо. А у нас тоді СБУ і декілька угруповань, там Чорнобильська зона і далі Іванки і тому подібне, вони там вже щось мутили. Ну, от ті очільники, яких там зараз взяли за попу резиновою, і будуть дуже активно бити. Ну, там не всі втекли, скажімо так, але один товариш зараз збіг в Європу. От, типу, там особисто навіть Путін клопочеться, щоб його передали, екстрадували. Це хто? Не можу сказати, але okay. Є, поки йде розслідування, таке, да. От знаєш, біль журналіста під час війни, це коли ти знаєш багато інформації, але ти не Арестович, коротше, ти не можеш її сказати. Ти можеш так завуальовано сказати, що, ну от є кейси, друзі, типу, а ви робіть висновки самі. Стосовно повторного наступу на Київ, да хай наступають. Тут, розумієш... Ті самі граблі, да? Ні, та ну, які граблі. В принципі, ні, вже з Києва, ну фактично ж. Вичавили, фактично. Фактично вичавили чому? Ну, чуваки йшли парадними колонами. Небайдужі громадяни створювали чатики, у нас були, працювали ботики, діти дрони піднімали, коригували вогонь артилерії, вже, мабуть, не знаю, лише там зовсім маленькі не знають, що таке нам на планшеті спеціальна програмка встановлена. Відгребли дуже сильно. Почалась війна, коли, насправді, 24-го не був Київ готовий, це зараз розказують. Дві роти 72-ї бригади, це все, що втримало Київ, під'їхала потім Нацгвардія, під'їхав спецназ, частина спецназу НАБУ, під'їхала, була в Гостомелі, точніше, ще одна частина. Від такого малого, такої малої кількості росіяни вигрібли люлей. Оце було, це має бути стидно, це має бути записане потім військові підручники, це має бути... ну, взагалі-то, в нас теж були дуже великі прорахунки, всі чекали там десантів з транспортними самольотами. Ан, ці полетіли на віртухах, декілька віртух знесли над водосховищем в Вишгороді, які там облітали наші системи. Деякі системи ППО вони реально повскривали, реально їх по ним попали. Ну, це малі буки там стояли по західних кордонах Києва, здається, так. Да.
реально таке було, але потім наші якби проснулись, Бориспіль же все одно нічого не попало. Там були безпілотники, були ракети, стратегічних об'єктів там не було задіто зовсім. Ну і треба просто, я ж кажу, написати книжку, як з Джевеліна, з ПЗРК, з усього-всього вертольоти збивала наша Нацгвардія, яка потім відійшла на позиції там підготовлені, де вже працювали наші гради по Гостомелю і по всьому іншому. Ну, мені здається, що це у них була така імпровізація насправді. І, ну, вони реально планували не там... Ні, не імпровізація. Не імпровізація? Був чіткий план? Чіткий план був, але не на рівні вищих офіцерів. Кожен сержант мав конверт. Умовно кажучи, кожен командир маленької групи, у складі якої там була вже злагоджена бойова одиниця, мав конверт зі своїми інструкціями, які треба було відкрити, коли починалися бойові дії. І у нас це спрацювало. У нас повністю перехід на натівську модель ведення війни і армії спрацював отак от буквально за 3 години. Я зараз не про нас, я про кацапів. У них була імпровізація. У них була, ні, у них не була не імпровізація, у них, ну, от, ну, як, чітко були якісь дані там їх розвідок. От вони собі там вирішили, що тут з караваями там вийдуть, будуть за 3 дні тут. Ну, вони взяли... Як палац Аміна там, за, да, в Афганістані. Вони взяли за раз 3 дня, спецназ тільки... висадився, урядовий квартал, всі наші, диверсанти попрокидалися, да, там, і все окей. Диверсанти були, до речі. Були. Були. Я пам'ятаю... Паніка сягнула апогею. Погано, що так, не так. Скажімо так, будуть теж багато, думаю, розбирати після війни. З диверсантами пожмурили багато своїх. Було багато френдліфаєрів, тому що диверсанти реально були, але знищуючи всіх-всіх-всіх диверсантів, тут познищували дуже багатьох тих, хто, ну, блін, бомжі ходили, бо в телеграм-каналах, де там солі продають чи іншу наркоту, сказали, що коли маячки будете клеїти, ну, таких всіх товаришів, звичайно, тероборона познаходила. Я пам'ятаю, як на вулиці Олени Телігії там розстріляли машину, а це от, в принципі, тут неподалік. Uh-huh. Ось, я от, знаєш як, на власні очі, коли побачив ці розбомблені, там розстріляні машини, на Берестейській, наприклад, там, на площі Валерія Марченко, колишня інтернаціональна площа. А можна казати в тебе в ефірі все і матом, типу теж, але чи матом не можна? Ну, ладно. Був період, коли тут ми матюкалися. Да, був період, але зараз уже... Стосовно Берестейської, цього героїчного, продали все нормально в інформаційному просторі. Продали Оболонь, продали Берестейську. Не хочеться нікого засмучувати. Але це якраз один з тих випадків, коли дуже сильно шукали наполегливо диверсантів. Я більш того скажу, що деякі машини депутатів Київради, мені там деякі жалілись, їх зупиняли вночі, там теж одному обстріляли машину в результаті. Продовжуємо нашу розмову. Максим Прокопенко, от як я вже і сказав, власне, є питання, з якого я і почав. Чому не буде повторного наступу у 2023 році на Київ? Декілька умов є, за якими все ж таки буде, якщо Росія збере достатньо велику армаду, яка може заходити сюди на Київ. Зайти на Київ зараз на три райони, три кільця оборони навколо Києва. Ну, земля пухом. Я от приведу цитату, ну, слухай, у нас немає інших експертів, хай там кидайте в мене каміння. Олег Жданов, він там ще там кілька місяців тому казав, що для того, щоб оточити Київ, для того, щоб реально там здійснити наступ, потрібно десь там 300-400 тисяч московитів. Та, їх там скільки не набереться. Ну, от я тобі кажу, от я от... Всього 190 було готоване для вторгнення, якщо не рахувати групи ЧВК російських і не рахувати мобілізоване м'ясо з ЛДНР. Ну, от я ж кажу, за що купив, за те і продав, власне, то була така цифра від Жданова, від інших експертів подібні цифри були. Але тут історія в іншому. Ти розумієш, вони коли входили в лютому, вони ж як робили? От ми з тобою тільки що розібрали цей кейс, тобто вони йшли там, грубо кажучи, парад на Хрещатику. Да. Тобто вони, в принципі, готувалися до параду. Там раз, побросали, там закидали, урядовий квартал захопили, Зеленського кудись в утіль відправили, все. Ми тут царюємо, встановили маріонеточну владу. Тепер, якщо вони раптом сунуться на Київ, вони зовсім інакше тактично будуть діяти. Я більш ніж переконаний. От Залужний, ну, він, в принципі, говорить, що нікуди небезпека не зникла. Це зараз можуть бути там артилерійські удари з намаганням там зачистити плацдарм для наступу.
і так далі. Тобто зараз буде принципово інша картинка, якщо вони раптом захочуть це робити. Звідси не відходять жодні угруповання, які були для підсилення інших фронтів. Це дійсно і поганий, і хороший кейс з одного боку. Ну, достатньо буде для сил оборони, для того, щоб зупинити там десь на другій лінії оборони біля Києва. Якщо навіть підуть, пропрацьовували, і ГУР пропрацьовували ССО, можливість нападу з Білорусі, відпрацьовували дуже багато з Волинського напрямку і відпрацьовували дуже багато на перерізання забезпечення. Тобто вони мали заходити, забирати ключові траси. Вони не знають, що по ним там все одно нічого не їде, ну, але все одно окей, відпрацьовувався цей момент. Ну, кого вони? Ну, якщо, ні, дивіться, зараз, от сьогодні отримали другий раз вже росіяни пописку. Станом на зараз вже там Східний фронт дуже добре розгортається, зараз буде буде приємно завтра зранку. Приємні новини будуть завтра зранку. Заінтригував. Зараз я не буду озвучувати, але дуже гарно на всіх фронтах Україна почала контрнаступ. Да, у нас багато поранених, у нас є втрати, про це не можна мовчати, це якби буде потім. Але для того, щоб наступати повторно на Київ, ну, візьмуть вони 4,5 тисячі білорусів, які б не пішли, які зараз там сидять на навчаннях. Ну, добре. А у 2023 році, це весною він має на увазі все ж таки ближче, до зими конфлікт в тому вигляді, в якому він є, якщо не буде контроборонно-наступальних дій від української армії, він затихне, тому що всім, вибачте, впадляк все буде робити. Зима, відмовлятимуть машини, відмовлятиме техніка. Не буде таких гарних вилазок, воювати, маскуватися. Вилазок з якого боку? З обох боків. Ага. Ну, нас не так багато, тому ми змушені там зараз проводити аеророзвідку, відпрацьовувати, потім там браві хлопці йдуть це все зачищати. Я б на місці цих бравих хлопців боявся, будь-би, звісно. Тому що зачистить скільки, їх просто багато. Зберуть, якщо зберуть хоча б 1020 десь, ну, тобто це потрібно, щоб Путін остаточно здурів. Сказав, що є загальна мобілізація. Що країна в них стає на військові рейки, що не посрамім дідо, загальна мобілізація почалась, і тут беда, реально якась армада рядова на Київ. Він ще не остаточно здурів? Він подивився здурів, його останні... Є ж різні ступені, може, ще не здурів остаточно. Різні ступені деградації, так? Різні ступені ідіотизму, так. Ти, до речі, бачив, як він там 1 вересня цей урок патріотизму проводив? Звичайно. Я дивлюся, може, мене закидають тапками, але я завжди вивчав ворога, я дивлюся ще кожну прес-конференцію Путіна. Кожного року. Я тебе підтримую, хай мене теж кидають тапками, тому що це корисні дуже речі. Вивчати, що вони про нас думають. Дебіла треба знати обличчя. Я підтримую, ну, от на всі 100. Так, я погоджуюсь. І, на жаль, поки існує Російська Федерація, ми будемо цікавитися їхнім порядком денним. Для мене війна закінчиться тоді, коли мене там запитає хтось на вулиці, а що там в Росії? Скажуть, ідіть зі своєї Росії. Оце буде кінце. Якщо збере він достатня кількість, там 20-25 тисяч, да, зможе знову форсувати напрямки, але, я думаю, з цього зробили вже висновки. Якщо Залужний це описав, значить він вже прорахував цей план. Залужний – це машина безжальний комп'ютер. Йомуся вчора жінка сказала, знаєш, зайди в бакалею ізюма купи, так він зараз забере балаклею. От, до речі, так далі. В цій же статті, от, яку написав Залужний, про яку ми, власне, з якої ми сьогодні почали, і перший заступник голови оборонного комітету парламенту Михайло Забродський, спільна стаття, як я вже сказав, вийшла в агентство «Укрінформ» сьогодні, да? І в цьому ж матеріалі йдеться про те, що авіабази в окупованому Криму були уражені серією успішних ракетних ударів. Так, підтвердили. Так, вони підтвердили. Знаєш, я зараз от скажу так, окей, я вірю всьому, що мені підтверджують, я не буду ні в чому сумніватися, хоча я думаю, що після війни ми дізнаємося все-таки багато цікавого. Були повідомлення про те, що начебто диверсанти, от там аеродром поблизу міста Саки,
Ну, диверсанти наводили. Диверсанти мали ні, працюють наші в тилу декілька груп і сил спеціальних операцій. Як я вже казав, ГУРУ. Я, на жаль, детально не розкажу. Маю там друзів. Да, сидять прекрасно. Дрони камікадзе ж з'являються. Там чуваки просто дуже відв'язні пішли, розумієш? Вони позбирали там 45 кілограм. На себе міномет повісили, там дві гвинтівки. Оце от вони пішим цим форсували деякі морські там шляхи і все інше. Працюють. Ну, я читав у Бутусова. Ну, а як ти відкоригуєш навіть ракетний удар? Ну, як ти відкоригуєш? Я читав у Бутусова, у Юрія, що от сьогоднішній керівник розвідки Буданов, він, власне, славився там після 14-го року там своїми диверсійними вилазками. І він в доброму сенсі, ну, в приємному для нас, для українців сенсі, він такий безбашений. Тобто в нього були такі завжди карколомні операції. Там набрали такі групи відчайдухів, і вони там будуть фігачитись до останнього. А деякі вони з партизанами. Чесно тобі скажу, ну, можна навіть в Херсон зараз заїхати окольними путями. Ні, так, ну, я знаю, що з Херсону вибираються люди. І от в мене кілька, ну, це до того кілька моменту, особи, коли моїх, зірвали, моїх знайомих, от їхні там батьки, вони виїхали. Тобто там є певна процедура, і плюс, от я там читав, знову ж таки, недавно свіже інтерв'ю журналіста, який вирвався з херсонської окупації, він розповідав взагалі, як там вони чинили спротив, а перед цим театрал, режисер театру херсонського, довгий час там сидів, теж вирвався звідти. Тобто, в принципі, якісь шляхи є тут. Та. Закінчимо вже, поставимо крапку в наступі на Київ. Давай. Я буду радий, насправді, якщо буде наступ на Київ зараз повторний. Так, яка якась категорична дуже думка. Не всі так, можуть зрозуміти. Думка, не всі можуть зрозуміти. Я зараз поясню, тому що зрозуміти тут досить просто. В українців є прекрасна риса. Прекрасна риса. Називається вона жлобство. Жлобство, яке з українця робить хохла. Мені це дуже не подобається. Знаєте, до 24-го числа патріотизм, прапорці, все це інше ніде не було. Зараз це можна напялити футболку «Доброго вечора, ми з України» і бухати пиво в подворотні, кричати «Слава ЗСУ». Я вже сьогодні їхав до тебе на ЕТР, мене підрізав прекрасний джип кольору зеленої трави з якоюсь бляха-білявкою за кермом, машина на військових номерах. Що вона тут робить? Чи вона не на сході? Да? Окей. Далі. Дискотеки на підтримку. Все прекрасно. Все прекрасно. Дуже прекрасно. Ну і там не використовують люди корисно час зараз. Ніхто не усвідомив, що війна не умине там всіх. Да? Не використовують для того, щоб підготуватися. На такмет сходить. Те, про що постійно ми кричимо і говоримо, у людей все хорошо. Я був у Львові 2 дні, господи, я в інший світ потрапив. Я знаю, я був у Львові кілька тижнів тому. А тут, ну, а тут недалеко скоро, в Києві скоро буде такий самий Львів. Будуть ходити всі по площі ринок, ну там, чи по Хрещатику, сосками очі виколювати, дефілірувати, тому що все хорошо, техніку побиту побачили, все, міць повірили. Так не розслабляйтесь, до чого ця бравада? До чого ця бравада зараз до того? І щоб трошки браваду поубавить нам і від жлобства лікуватися, від оцього, ну, можна, звичайно, да, можна, звичайно, бухати по подворотням, ходити в комендантську годину, тут із... І знову ж таки, і це зараз не кидок тапком в людей, це і кидок тапком в те, що там тероборона, яка залишається тут, чи поліція, яка вже почала додовбуватися до всього. Там, знаєш, їдеш на блокпості, ну от да, от їм саме диверсант так, от так от виглядає, як я. Там, і в нього там сіточка на номерах, наприклад. Чи ви зупинили? Ну, у вас сіточка на номерах. Ну, хорошо. Там, або те, що зброя в мене з собою, його не зацікавило. Сіточка на номерах. Ну, погано працюють. Почали всі розслаблятися. От щоб таблеточку від цього надати, я думаю, що треба нагадувати періодично, від чого ми зберегли. Я з тобою 100% згоден в частині тій, що треба нагадувати. Тут питання, що, ну, я би не хотів, щоб нам нагадували постійними наступами. А нас не розуміють по-іншому. Ти пам'ятаєш, яка була консолідація
в перші дні війни, політична консолідація. Так. Зараз що? Ого, зараз срань несеться. Все вже, все забули, все вже. Для політиків взагалі війна закінчилася, не все, воно. В них вибори через рік. Та не буде ніяких виборів, не буде, що... але все равно, ну, там для більшості закінчили, ну, все хорошо, для більшості у всіх все закінчилось. І так само для людей, і для цього, щоб оцю пігулочку прийняти, ну, очевидно, треба такі методи. Або зрозуміємо самі, почнемо використовувати час з користю, який у нас є. Реально готуватися, стріляти навчитися, сходіть, купіть гвинтівку нарешті, там, хоча б мисливську. Всі мають зрозуміти, наскільки подивитись на Бучу і зрозуміти, наскільки важливо взагалі вдома зброю мати. Ну, ви ж вогнегасником не гасите пожежу, ви там пожежних викликаєте, а могли б. Могли б тримати вдома вогнегасник, тоді пожежне не треба було приїжджати. Ну, для початку закон треба прийняти, щоб можна було зберігати вдома зброю. Можна легально зброю зберігати легально по тому закону, який є зараз. Можна отримати дозвіл. Це нескладно. Займає 17 днів від моменту. Нарізну, будь ласка. Це закон про короткоствол. Спекулюють просто постійно, спекулюють непонятно на чому. Тобто хочуть приймати закон про зброю, щоб з короткостволом ходити. Окей. І що? І що? Балістична перевага є така штука однієї зброї над іншу. Що ви будете з короткостволом робити? П'яного сусіда застрелити чи що? Ну, а іншого методу немає, окрім наступу на Київ? Привести людей до тями? Іншого методу? А я його не знаю, я його не бачу. Я ж кажу, я бачив консолідацію лише там перший тиждень тому подібне. Коли людям, це як з ковідом було. Ну, ніхто не знав, що воно таке, але всі боялися. Ходили в супермаркети, там обливалися цим самим, потім виявили, що не так страшно. Так само і з війною. Люди до всього звикають. Пігулкою є лише більший стрес. Це нас, на жаль, я не кажу, що я був би там радий смертям новим чи так. Я був би радий, щоб суспільство трошки прокинулось. Тут я з тобою згоден. Це картина дня. Продовжуємо свою роботу. Максим Прокопенко сьогодні присутній в цій студії, журналіст і телеведучий каналу «Київ». Хто, можливо, щойно приєднався, от, будь ласка, я от трішечки представив нашого гостя. Ми говорили про Путіна, згадували сьогодні побічно цього маніяка і тирана. І от сьогодні він заявив чергову таку свою заяву, точніше він її зробив, здається, вчора. Він сказав, що варто обмежити вивезення зерна з українських портів і пообіцяв порадитися з президентом Туреччини Реджепом Тайпом Ердоганом з цього приводу. В його логіці Москва зробила все, щоб, я зараз цитую, щоб українське зерно було вивезене, проте в результаті воно було спрямовано не в ті країни, що розвиваються, а до Європи. Маячня, яку ми почули. Тим не менш, я думаю, що нам слід всім поставитись дуже серйозно до його заяв. Я так підозрюю, що його не влаштовує, що Україна на цьому зараз заробляє гроші і таким чином якось вирівнює свою складну економічну ситуацію. Мені здається, це моя особиста оцінка. Ну і так, і в принципі, і так, і теж є інше так. Тобто, про хороше ми сьогодні взагалі нічого не згадали. Я згадаємо ще побічно, ще не кінець. Сьогодні прекрасний день військової розвідки, тому всіх причетних ну, треба. Ну як же ж хорошого ми не згадали, якщо ми от Буданова сьогодні згадували. І Буданова в тому числі. Так. Стосовно вивезення зерна і стосовно скиглення Путіна, я, до речі, не розумію певну позицію Туреччини взагалі. Я не є міжнародним експертом, якщо мені хтось це в моїх етерах, раді Бога. Приходьте, роз'ясніть, яким чином, наприклад, Туреччина постійно гризеться з Грецією через мігрантів, там якісь відбуваються провокації на кордонах, як це можливо в якомусь витку Союзу. Туреччина не зняла, Туреччина не запровадила жодних санкцій проти Росії. В Туреччині живуть російські олігархи, багато російських громадян. Одні з партійних керманичів турецьких під час брифінгів своїх говорять про те, що треба сідати за стіл перемовин. Саме турецьких. Не вже вони скиглять разом з путінськими. Я не знаю, чому відбувається так і що не так з Туреччиною. Туреччина була теж зацікавлена в вивезенні українського зерна. Тому що вона переробляє його на сировину, з якої далі щось робить. Вона теж несе великі втрати. По-третє, Путіну слід вивчити взагалі-то в розклад в економіці в якійсь. Ну от, просто вивчити, що і коли є там вивезення до портів країн ЄС,
зерна. Ну, дійсно є, воно далі розповсюджується, бо далі це являється транспортними хабами, всім іншим, але, типу, не розуміє чувак простого. Якщо говорити про, якщо він говорить там про треті країни, да, про країни третього світу, які дуже бідні, вони найбільше постраждають насправді. І коли потім почнуть страждати, Європейський Союз це правильно розподіляє все для того, щоб всі ці країни не страждали, скажімо так. Тому що завжди страждають найбідніші. Це принцип всіх економік. Багаті мають гроші, вони куплять в іншому місці. Я не думаю, що в Євросоюз буде проблема привезти з Казахстану там зерна чи з Індії, яка є другим експортером там у світі. Для того ж стабілізується ринок, до того ж, через те, що зерно, в принципі, з України їде, немає спекуляції на цінах, і дійсно так, Україна отримує валютну готівку, підсилюється економіка. Але у карлика погано все. Погано, тому що є повна дезмораль. Є повна дезмораль там, коли вони починають якраз таки розказувати, що там захлібнувся контрнаступ, що там. Вони ж 26 числа, Серега, знищили взагалі всі наші війська, ці повітряні. 26 лютого. 26 лютого, так. Да. А щось вони знищені, наші війська, Байрактари і все інше утюжать зараз. Два вертольоти летять і такої. Ти маєш на увазі, що знищили, ну, в офіційних своїх повідомленнях. Да, да? Да, ну, вони там і хаймарси вже всі знищили. Вже всі, да. Як кажуть, буквально надрузки. Ну, якщо вірити їхній пропаганді, вони там, в принципі, вже двічі перемогли вони Україну. Знищили, да. Вони знищили, так, да, вони знищили більше хаймарсів, що нам поставили. Просто надрузки це в буквальному сенсі. Робили, наче їх із дерева, макети. Я читав інформацію. Перемог в Росії давно немає. Треба щось продати за перемогу. Або зіпсувати настрій, хоча б Україні і союзникам. Забере зерно, та раді Бога. Ну, чесне слово, будуть плюс 5 мільярдів виділяє Євросоюз зараз макрофінансово-економічної допомоги до обіцяних 10, буде 15. Хватить на роки два, так точно, нашим бюджетом. От ще хай також, забере зерно. Ще також Путін сьогодні заявив, що від початку війни в Україні Росія не втратила нічого. От. Тобто, навпаки, вона там зміцнила свій суверенітет. Так і сказав, типу, Росія не втратила нічого? Да, впевнений, що, я зараз це цитую. Впевнений, що з 24 лютого Російська Федерація нічого не втратила, але головний здобуток – це зміцнення суверенітету Росії. І там ще була цікава заява. От я зараз можу там спробувати знайти Віктор Шлінчак. Я, здається, подивився на РБК чи десь. Стосовно того, що вони в військовому плані нічого не починали, знову ж таки, да? Повторив він. А, це ми ще нічого не починали. Ні, він повторив наратив, що стосовно військового плану. Давайте шукай, я просто подивлюся, де я сьогодні це бачив. І суверенітет Росії зміцнили, да? Так. Тобто, дуже цікаво. Ну, по-перше, вони не завалили всі свої міжнародні, ну як міжнародні, всі свої східно-тайожені договорняки стосовно ОДКБ. Забрали свій миротворчий контингент в Нагорному Карабасі заворушення на Кавказі. Більш того, Казахстан від Росії відділяється невпинно. Побачив. Що з цього буде? Не надає підтримки. По-друге, по-третє, Північна Осетія, чи то Південна Осетія і Абхазія. Теж миротворчий контингент залишився. Грузини захотіли б зараз. Просто вставай, іди і забирай всі бази разом з тим, що там залишили. Ти ж знаєш, яка в Грузії зараз влада? Проросійська. Проросійська, так. Да. Тому нічого не почнеться. Ну, що ще буде? Придністров'я, суверенітет зміцнили. Ну, три українські гради, контингент Придністров'я чи хвостять рівно за 3 години. Ні, дивись, те, що він видає бажано за дійсне, це, в принципі, там можна навіть там особливо не обговорювати. Ну, так, а що ми там обговорюємо? Так, але, Росія нічого не втратила. Втратила? Ні, я погоджуюсь з тобою. Да, слухай, ну, все одно треба, так би мовити, ну, роз'яснювати людям, бо вони, ну, деякі сприймають за чисту монету там. Ось. І до речі, в Україні, якщо ми вже... Я зараз теж скажу таку, ну, крамольну річ, ну, є прихильники і досі Путін лишається. Вони, звичайно ж, помовчують. Напишіть мені в Телеграм, я вам допоможу. Я дуже ціную. Чесно, навіть вбивати ми нікого не будемо, просто екстрадуємо за перебрів. От Віктор Шлінчак, це керівник видання «Главред», він написав цікавий пост стосовно свіжих
заяв Путіна. Він сказав, що Путін проговорився, сказав, що 24 лютого він нічого ще не починав. Я зараз зацитую пряму цитату. З точки зрення воєнних дій, ми питаємося закінчити те, що почали, воєнні дії в 2014 році після государственного переворота в Україні. Тобто, о, Путін... Оце ця цитата, да, да. Це, вона набагато цікавіше. Тобто, Путін підтвердив те, що заперечував раніше, а саме безпосередньо участь Росії в усіх цих заворушеннях Це якби полярний розлад, коли журналіст та. Роман Цимбалюк постійно на цих прес-конференціях, про які ми згадували раніше, розказував, питав його там про Єрофєєва, Олександрова, а він каже, ні, там... На наших там ні, а потім виявлялося. А наступна прес-конференція, нова інформація, ви минулого року так казали, там подібне. Ну, це як біполярний розлад. Ну, да, він на наступній підтвердить, що, я ж кажу, якщо вже роблять наші кермани чи військові такі висновки, що є загроза від Росії, від повної мобілізації, від наступів повторних на ті лінії фронту, які були раніше до цього, да. Однозначно, що може бути наступна заява така, підтверджуюча, що нам треба спасати дідов, пам'ять дідов. Ні, дивись, тут оця заява Путіна стосовно того, що Росія прямо, так би мовити, інспірувала всі ті заварушки на Донбасі і так звану ДНР і ЛНР, так звані, да? Тобто фактично це явка з повинною. Ну а як? Це все неслось? Ну, Ні, ми про це всі знали. Захід помовчував, вважав це громадянами. Ну, до речі, да, хто б навчив сепаратистів, які були реально в малій кількості, і хто б підтримав би їх якимись іншими військовими. Треба дивитися трошки раніше, треба дивитися не на Донбас. Через Донбас, якраз таки через проросійські настрої в деяких, ну, в деяких містах Донецької області, Луганської, таким же чином, ну як, висадився десант чомусь в Крим. Були зелені чоловічки тоді, вежливі люди їх так називали. Я пам'ятаю, як Путін казав, знову ж таки, що там ці всі військову форму можна купити в будь-якому воєнторзі, да. Це я пам'ятаю чудово. Ну, саме через це. І тепер він сам собі заперечує. От в чому весь цимес, як кажуть. Да. Забрехався, чувак. Забрехався і, я не знаю, мені не здається, що Путін не знає, що робити. В нього реально... Просто до початку повномасштабної війни, мені здається, в чувака був кураж. 70 років, ти вже з цього досяг, ти там живеш, ти просто всім сереш на голову в цій Росії. Всі кажуть, що це божа роса. Живеш в палаці в Геленджике з бомбоубіжищами, з тенісними кортами і виноградником. Дружина. Молода, дружина олімпійська молода, чемпіонка. Красива, та. Олімпійська. Я не знаю, що він там з цією дружиною, правда, робить. Ну, може, я би там... Двох дітей вже зробив. Двох дітей зробив. Ну, молодець. Ну, дивись, чувак вже всього досяг. На кураже вирішив, що зараз збере імперію. Але імперія не кубік Рубіка. Імперії зазнають краху. Може, навпаки, це якраз його фатальна помилка. Може, імперія не те, що зазнається, вона розпадеться вщент. Ну, принаймні, до речі, в багатьох є такі очікування. 89 народностей там, ні, до речі, складають Російську Федерацію. В мене немає такої ілюзії. Дивись, в Сибірі є енергоресурси. Десь там далеко. Росія всі ці енергоресурси видобуває. Домовлятися країнам Європейського Союзу, які в одному Союзі, сподіваюся, будуть з Україною, треба буде лише тоді з однією країною, хоча б ослабленою, без військового потенціалу. Демілітаризація, денацифікація Росії, да, безумовно, потрібна. Але домовлятися за енергоресурси, з ними ж, ну, не просто їх треба забирати. Там, колись вони все відшкодують в Україні, тоді вже можна буде з ними знову торгувати. Домовлятися з 10 різними республіками, включаючи якісь там Чувашії, Мордву і все інше, які унітаза вдома не мають, вони не знають ціну ні кошта, ні цієї нафти, яку доїли московські правителі з Росії досить багато років. Який сенс? Колись. От ти правильно сказав, колись. Коли це буде, знаєш, коли ці всі репарації, таке модне слово, ми всі отримаємо. 5 років військових дій, я себе от налаштовую, що як мінімум от цей момент, який був. Десь на 5 років у нас активних військових дій, потім буде заморожування конфлікту, потім повторний його виток. І десь там років через 10 буде повна капітуляція Росії, якщо Росія до цього
не зовсім двинеться, не почне ядерні удари наносити по всім. Хоча це теж можливо, але тоді кінець Росії паралельно з усім світом прийде трошки швидше. Там Британія вже жорстко пригрозила, що в разі ядерних ударів, то Росія отримає адекватну відповідь. Є директива пострадянська, страшна, у всіх підручниках, в тому числі відомого чувака, провідного Ворошилова, стосовно того, що якщо ми жмемо кнопку, то тоді всі стають перед нами на коліні, а жмемо ми її по Польщі. Ну тут як сказати, подивимося. Я в це не вірю. Ну, я, от, якщо ми були скептиками до 24 лютого, я теж зараз кажу, що я це не вірю, потім ми з тобою тут будемо в протигазах, в хімзахисті сидіти. Я сподіваюся, що міжнародне співтовариство все ж таки зажене Росію в якийсь глухий кут. Картина дня, продовжуємо свою роботу. Максим Прокопенко, телеведучий, журналіст, присутній зараз в цій студії. І не можу не зацитувати наступну новину. Президент України Зеленський провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. І, власне, там широкий перелік тем, як сказав, як йдеться в офіційному повідомленні. Але от президент наш подякував під час розмови главі німецького уряду за підтвердження 5 мільярдів макрофінансової допомоги від Євросоюзу, а також розповів про необхідність повноцінної програми Міжнародного валютного фонду. Таке от офіційне повідомлення. І це от на тлі того, що буквально там вчора, здається, там Шольц виправдовувався за те, що німці не можуть надати Україні там ту кількість зброї, на яку ми розраховуємо від них. І там ці танки «Леопарди», здається, там з ними проблема, там не законтрактували їх, там і вони ще не зовсім готові. Ну, коротше, там постійно. Ну, Ірис перенісся на 2023 рік, да. Так, я бачу, що... Я постійно кажу, що Німеччина крок вперед, два назад. Крок вперед – це заяви про те, що вони допоможуть Україні військовим чином, в тому числі. Потім через деякий час лунають якісь там дивні заяви. Ну, ми не можемо допомогти, у нас не готове. Ну, воно якось значить... як із Францією, насправді. Типу, Франція теж каже, типу, не допомагає, а там Цезарі на фронті є. Панзергаубі, це теж німецькі є. Кобра приїхали такі. Це антирадарна та антибатарейна система. Стосовно мільярдів, та слава Богу, не один же Шольц це вирішує. Я погоджуюсь. Мені просто здається, що ця офіційна заява, знаєш, ми ж маємо між рядків там тлумачити. От ця офіційна заява про проведену телефонну розмову і подяку, мені здається, що там в цій телефонній розмові йшлося трішечки про інше, можливо. Ні, нічого, це звичайне сухе повідомлення, насправді. Правильно, так. Ну, не треба досить шукати. Тут підтвердили ми наміри, як то кажуть. Ну, нічого, нічого не можете пообіцяти, пообіцяйте хоч любити. Там, скажімо так, ну, це як в старому анекдоті українському. Німеччина все одно є залежною від російських енергоресурсів. Зараз у них повністю чомусь ніхто не каже, ніхто не розвертає цю систему інформаційного простору. Ми, здається, може, звичайно, помиляюся, але в Німеччину вже третій день не поступає російський газ. Взагалі. Важче. Ну, там були повідомлення про те, що Німеччина, в принципі, підготовлена до такої історії. Заповнила на 83% свої газосховища, але газ припинив іти по Північному потоку першому 3 дні тому. Це плюс чи мінус? Для Німеччини. Плюс. Ну, мінус для екологічної системи світу, плюс для Німеччини. В них є альтернативні енергоресурси. Ну, просто європейці дуже принципові. І от я не знаю, як українцям з менталітетом, який у нас існує, в європейську сім'ю вливатися. Якщо Німеччина сказала, що вона не використовуватиме ядерне паливо, атомні електростанції, щоб зберегти там світ, вона їх не використовуватиме, тому що вона так сказала. Але зараз навіть це упризняється трошки. І, ну як, вони розконсервовують свої ядерні станції. В них є енергія. Як же вони до цього без російського газу жили? Я читав, у них, наприклад, вітроенергетика, здається, там близько 12% від всього енергопостачання країни. Мені здається, просто це якась нерівномірне сидіння в шпагаті постійно з європейськими цінностями. Європейські цінності в тому, щоб було щастя для всіх, і ніхто не був ображений. А от тут війна у них в Україні, да? От війна в Європі в тій самій. Але все одно при цьому
вони будуть штрафувати людей, у яких буде там сауна працювати взимку. Ну, це не Німеччина, це Швейцарія, здається. І в кого буде, хто топить газом, і в кого буде в квартирі більше 19 градусів на термометрі. Вони наскільки принципові, європейці. Тобто, і якщо Німеччина казала до цього, що вона відмовиться від шкідливих джерел енергетики. Вона казала принципово, що вони підписували купу меморандумів. Там країни Великої Сімки, Двадцятки, всього іншого, вони зустрічалися. Там багато підписано документів, перехід від тих джерел, що там забруднюють світ і тому подібне. Це великий був колективний договір, зараз він похитнувся. Але вони принципові дядьки, вони продовжують цигнути. Можливо, це вигідно. Насправді... Вигідно для кого? Можливо, вигідно було, ну, як для кого? Для всього світу, розумієш? Для того, щоб відмовитися від звичних нам енергоносіїв, енергоресурсів, ти ж уяви, всі машини різко перестануть заправлятися бензином, що буде з цінами на нафту. А є політика міжнародна, велика політика, політика стримування, політика заробітків, в нас же ще є арабські країни про них. Багато хто не в геополітиці навіть не згадує в Європі. А це інший світ. Він по-своєму багатий, він по-своєму там є. Ну, вигідно для кого? Для всього світу було б вигідно, якби отак зараз ці енергоносії пропали, були б альтернативні види енергетики. Тому що ослабило б це Росію. Ну, а для нас чи було б це вигідно? Ні. Так, розшифруй. Так, якби Україна залишалася в тих територіях, в яких вона була, для нас би так само був би видобуток. Україна залишалася транспортним хабом. Україна мала б бути ідеальним взагалі. От, Туреччина зараз вкрала роль України в європейському просторі, насправді. Не, Україна ти порівняв. Туреччина має вигідне географічне становище. Так, Україна. А Україна – це завжди був шлях з варягу в греків, там, чумацькі ці всі шляхи і тому подібне. Тут же ж, тут був хаб, тут великий транспортний хаб, який би мав в собі культивувати оце місце, оцю місцину. Він мав би бути газотранспортною системою, він мав би там і спортів, металургії, всього іншого. Він мав би все транспортувати по світу, і тоді б ніхто в житті, ну ні Росія, ні Європа, ніхто б не хотів би тут проблеми, не хотів би тут жодних конфліктів військових. Це б тоді крашнулася вся система. Україна цього всього не зайняла. Я не знаю, на когось з президентів покладати цю провину, скажімо так, ну, в лапках, ні на кого не можна не покладати. Мабуть, з самого початку розпаду Радянського Союзу щось пішло не так. Але Україна мала величезний шанс. І не використали його, і тому от маємо ту ситуацію, що маємо зараз. Тому я кажу, да, невигідно було б. Уявіть, газоносні області є в Україні. Зараз тільки зараз свого газу, який видобувається лише в західних областях, вистачало б, щоб обігріти всю Україну взимку. Я не знаю, які там трабли, це потім окремий кейс, який можна було розбирати. Але вугілля, Донецький басейн, газ в Луганську, Крим як унікальний курорт, як транспортний хаб, там можна було б зробити другий Кіпр. Це, ну, зараз, це все от якось постраждало. Зараз посипляться питання, а чого ж не зробили? Що заважало? Я не знаю. На вибори ходите ви. Ну, я теж. Громадяни. І ти ходиш, так. Да. Тільки я не входжу в ті 73%, які радісно вибрали президента. Ну, екранний образ президента. Я, до речі, не голосував теж, але чого, наприклад, не проголосували за Романа Безсмертного? От, взагалі, чувак... От, взагалі, новий вибор. Слухай, що таке вибор? Новий. Вибори – це статистичне опитування. К сожалению. Ну, соціологічне дослідження, грубо розумію. Кажучи. Та, розумієш? Вони просто перестають стріляти. Ні, дивись, стоп. Ну, ми можемо багато пафосно говорити про вибори, але оця, ну як, соціологічне дослідження, ти означаєш, ну ти кажеш про Роман Безсмертний, там ще, можливо, там якісь... Хто завгодно. А вони за рівними там, попередніх досліджень там займають 0,5%. І ти розумієш, ну окей, там віддам я голос за свого кандидата. Потім ці всі голоси рівномірно розподіляються і вливаються там переможцем знову ж таки. Тому що в нас це все вже політичне шоу величезне. Я ж кажу, що мене вкурвлює реально.
те, що чому я розповідав про те, що давно нічого не прилітало. Всі підрозслабились. Ну, це таблетка. Має бути це таблетка, має бути від всього. Ця війна мала бути таблеткою від всього. Від російської мови, від російської культури. Має повний кенсел бути зовсім. Забули. Забули, поставили хрестик. А навколо Булгакова точиться і до сих пір дискусії. На Булгакові поставить. Серйозно, я теж читав, я дуже люблю, я можу на пам'ять цитувати Булгакова. Любив твори, точніше так. Правильно казати, любив. Але як платник податків, музей на Андріївському звозі в центрі Києва я утримувати не хочу. Тому що, там Біла гвардія і все інше, да? Кругом хахли. Можна, звичайно, сказати, що це не Булгаков, це ж його герої казали погано про українців. Ну, міністр культури так і казав, що це, каже, репліки героїв. Гала передолу цьому товаришу, випишіть. Я думаю, що нам усім не завадить час від часу гала передолу. Як би це гучно не було сказано, такою була сьогоднішня картина дня. Дякую Максиму Прокопенку, який завітав поговорити і змальовувати разом зі мною цю саму картину дня. На цьому ставимо крапку. Всім гарного настрою, до зустрічі. Зустрінемося на цьому ж місці в цей же час, але вже завтра.